Ром, що там? Достата не справляється. Що ми там? Млинці з кабачка? Млинці з кабачка? Це що ти? Серйозно? Млинці з кабачка? І йому подобається? І без згущеного молока? З кабачка з гусяцькою згущенкою? Так. А ну, що? З майонезом. З майонезом? Бабця каже, то треба з майонезом. Так. Рома, я майонез приніс. Будеш? Ромці, не можна. Як не можна? Кабачки можна. Що таке? Вставляє чи що? Такі рожиці корчі. На двох площадках були? Так. Одна маленькою на нашій тут. Да? На той. На. Тобі ціле треба дати? На. Бери. Бери сам. Ам. Ам. Ам в ротик. Ам. Ам в ротик. Ам в ротик. Ам. Ам. Зе. Ам. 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 Ні, треба годувати. Смачно, Ром? Ну, мені здається, йому подобається. Йому подобається їсти. А, тобто, так? Да? Я, Ром, гіздя. Їсти мені подобається. І ти, жопа мала. Що там? Цей, дубчик. Ти що? Ти жувати будеш? Ладно, грайтесь, я пішов. Що? Я перевдягатись пішов, я тільки з вулиці прийшов. Що таке? Можна? Дякую.